А мого тата, ну, нема ніде, ніколи не говорили, не споминали навіть, що фотографії немає. Жителька мікрорайону Гречани Ганна Пірух розкладає фото своєї сім'ї. Каже, світлини тата немає. Ганна Пірух його ніколи не бачила. Батька Людвіка Мазурика в 1937 році забрали, коли її мама була ще вагітною. Малі були, але бігали за татом, може, тато там, заглядаємо. Плачемо, кричимо, такі, може, 5 років, такі маленькі ще, не тільки я одна, там всі діти з Гречан. Ганна Пірух згадує, в Гречанах сімей без батьків було багато, їх вивезли та розстріляли. За що, жінка не знає, у родині про це мовчали. Вчитель був з Волошина Іван Пилипович, там трошки наказував нас, як-то не вміли говорити по-українськи, зовсім нічого не цього. Був вдома всі, як там, чи польське, чи мазурське. Історію свого прадіда розповідає онук Ганни Роман Гурницький. Каже, у Гречанах жили переселенці з Польщі. Роман Гурницький зазначає, 3 його прадідів тоді розстріляли. Він про це дізнався із архівів. Каже, справу прадіда Людвіка Мазурика радянська влада сфабрикувала. Він ходив до костела і тим самим підривав радянську владу. Це як такий один з основних докорів було до того, що якби він робить. Таких справ репресованих в Державному архіві Хмельницької області є 25,5 тисяч. І це лише частина, зазначає головна спеціалістка режимно-секретного органу Оксана Мельник. А якщо говорити 37-38 рік, коли був великий терор, основна маса населення була розстріляна. Оксана Мельник показує справу жителів села Гречани Проскурівського району. На документі вказаний 38-й рік. Тут зазначено 65 людей. Особливою трійкою НКВД по Кам'янець-Подільській області 21 вересня 1938 року його було розстріляно, а далі довідочка про те, що вирок був проведений у виконання. Людей звинувачували в приналежності до польської організації військової. Де розстріляли чи захоронили, у справі не вказали, розповідає Оксана Мельник. Краєзнавець Володимир Чернух показує ймовірне місце. Це центральний універмаг Хмельницького. При його будівництві у 1966 році знайшли тіла людей. Вони заглянули туди і там знайшли 68 тіл, то, що вони декларують. Що саме під нами, вони знаходяться до сих пір. Що майже, можна сказати, до 20 тисяч розстріляних кожного дня ми по них ходимо. Краєзнавець Володимир Чернух показує будівлю лялькового театру поблизу центрального універмагу. Каже, саме тут у 37-му році було приміщення НКВС. Вони попадали сюди, тут їх розстрілювали, був допит один там для галочки, як вони називали. Їх розстрілювали, тіла тут залишали, були, а нерухомістю вони вже переписували, передавали були. Володимир Чернух розповідає, план будівництва універмагу влада міста змінила, коли знайшли там рештки людей. Підземні поверхи не будували, натомість зробили насип землі. Аби будівля не просідала, замість бетонних, стіни торгового центру зробили металевими. Зазначає, торговий центр звели на 7 років пізніше, ніж планували. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.